підводний човен Ростов-на-Дону та великий десантний корабель «Мінськ» фактично ліквідовані після удару по Севастополю. Спроби їх відновлення займуть роки та коштуватимуть сотні мільйонів доларів. Такий висновок британської розвідки у щоденному звіті. За їх даними, Мінськ майже напевно був функціонально зруйнований, а підводний човен, ймовірно, дістав катастрофічні пошкодження. Складне завдання з вивезення уламків із сухих доків Севастопольського морського заводу може ускладнити для Чорноморського флоту обслуговування уцілілих кораблів, зазначає Міноборони Сполученого Королівства. Ба більше, втрата Ростова позбавляє російський флот одного з 4 підводних човнів, здатних нести крилаті ракети у Чорному морі. Знищення таких значущих цілей, як кораблі чи сучасні системи ППО, це ще й потужний моральний ляпас для окупантів. Про це заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона наголосила, що недооцінювати ворога не варто, а знищення його активів на півострові назвала частиною українського наступу. Наші сили оборони продемонстровані в своїй присутності, навіть дистанційній, на Кримському півострові. Це досить потужний сигнал ворогові, що ми зможемо досягнути, ми зможемо звільнити. Росіяни звітують про відкриття руху лівою смугою Керченського мосту. Знаки реверсного руху зняли в районі 145-ї опори. Саме цю ділянку в ніч проти 17 липня понівечив український безекіпажний човен «Морський малюк». Утім, відремонтований за 59 днів шматок Керченського мосту був не найбільшою проблемою росіян. Попереду відновлення іншого прольоту, суттєво пошкодженого після потужного вибуху. Окупаційна влада готова запустити й автобусне сполучення, але усіх пасажирів ретельно перевірятимуть рентгеном і металошукачами. При цьому військові вантажі росіяни все одно перевозять через протоку десантними кораблями та ретельно готуються до нових ударів по незаконному мосту, зазначають в оперативному командуванні «Південь». Естонські волонтери підсилять кримсько-татарський батальйон імені Номана Челебіджихана. Фонд САБ.ЮА, який постійно допомагає українському війську, відкрив збір на 2 бойові пікапи та машину швидкої допомоги. Загальна сума збору – 734 тисячі гривень. Ці машини можуть працювати разом, тобто позашляховики пікапи, вони можуть вивозити поранених з красної зони, так, з самої гарячої, потім передають їх медичній службі до цієї швидкої машини, яка буде далі вже надавати медичну допомогу та відправляти у лікарню військових Збройних сил України. Долучитися до збору може кожен. Сума внеску не має значення, бо кожна гривня рятує життя. Реквізити банки для збору на 2 евакуаційні пікапи та карету швидкої доступні за QR-кодом на екрані. Я хочу подякувати всім людям зі усього світу, які нам допомагають, які донатять нам, які не кидають нас, допомагають нам допомагати Україні, які лайками, репостами, вподобайками своїми, коментарями нам надають інформаційну підтримку. Я дуже-дуже всім вам дякую. Будь ласка, продовжуйте це робити. Севастопольського бранця Андрія Єнюкова кинули до штрафного ізолятора Ростова-на-Дону. Російські слідчі та ФСБшні адвокати тиснуть на нього, вимагаючи зізнань у підпалі складу з пальним у Севастополі. Про це в коментарі телеканалу АТР розповів правозахисник Олег Софяник, який знайомий з родиною Андрія Єнюкова. За його словами, заручник режиму не йде на жодні компроміси та категорично відмовляється співпрацювати з окупантами. Они его начинают ломать, он объявляет голодовки, там пишет письма протеста прокурору, вот и другие там вышестоящие органы судебные, следственные. И вот вследствие этого идет давление, они его просто ломают. Он написал матери, что его ломают.
20-річний політв'язень Андрій Єнюков витерпів жорстокі тортури струмом після затримання у Севастополі минулого року. Мати бранця закликає українську владу внести його до списків на обмін. Вона не може навіть поговорити із сином, бо його тримають в ізоляції від зовнішнього світу. Тому Олег Софіаник і відкрив збір на незалежного адвоката, який допоможе тримати зв'язок в застінках і дізнаватися про реальний стан Андрія. А поки кожен, хто має можливість, може долучитися до збору на адвоката для українського політв'язня посильною сумою. Реквізити картки Олега Софіаника на екрані, а також закріплені у першому коментарі на Ютубі. Кожна гривня має значення. Лучан у День міста почастували справжнім кримсько-татарським пловом. Волонтери проєкту «Годуємо країну» дісталися найзахіднішої точки свого маршруту після прифронтових міст і селищ Херсонщини, Запоріжжя та Харківщини. Мобільна кухня здатна нагодувати 1500 людей. Зазвичай допомагає в найбільш постраждалих від російської агресії куточках України. Ми, проєкт «Годуємо країну», завітали до цього міста задля того, щоб подарувати людям радість. Ту саму радість, яку ми намагаємося дарувати всім українцям, які сьогодні страждають, особливо в першу чергу на прифронтових територіях. У багатьох прифронтових районах люди потребують не лише смачного обіду, а й підтримки. Муфтій Криму Айдер Рустемов переконаний, що кожен має робити усе від себе залежне для перемоги. А куди б не приїхали кримсько-татарські волонтери, не лише частують національними смаколиками, а й знайомлять місцевих жителів з історією та культурою кримців. Немає такого міста сьогодні в Україні, яке би не постраждало від російської агресії. Тому разом до перемоги зі смаком українського Криму. Все буде Україна.